Майже 2000 жителів Волоського також пристосовуються до карантинних умов. Ось цей дитсадок «Ромашка», який через пандемію тимчасово не приймає дітлахів, перепрофілювався на шведське виробництво. Вихователі відшивають маски та роздають їх безкоштовно односельцям. Ходімо, побачимо технологічний процес. Сіла за машинкою директорка закладу пані Юлія. Розказує, за першою освітою закрійниця модельєрка. Однак навіть і подумати не могла, що ці навички стануть у пригоді в дитсадку. Взятися за голку спонукав карантин. Чому виникла така ідея? Тому що маски, я подивилася в інтернеті, по телевізору, що дуже великі гроші коштують. Ось. А на самому тоді вона коштує копійки. Чому не зробити для людей такий подарунок, чи як називати? Благотворительність, да, і не подарувати тим пенсіонерам, тим нуждаючим багатодітним сім'ям, у яких немає кошти, щоб придбати цю маску. Тому і я запропонувала своєму колективу, вони відгукнулися. Разом з директоркою працюють у вихователі. Робота в них вже налагоджена. Один нарізає тканину, інший складає в кілька шарів, третій прошиває, а четвертий кріпить резинки. За день виготовляють до півсотні масок. Тканиною забезпечують самі односельчани. Складаю отак, от усю мої заготовки. Це в поміч шить, щоб їй легше було шити. Складуємо, сколюємо булавочками ось. От. Потім, коли вже прошиті, вони обрізаємо ниточки лишні, де що, щоб вони більш культурно виглядали. Ось такі, ось тільки що нашили, обшили. Маски як для дорослих, так і дітей. Їх не продають, а роздають людям безкоштовно через крамниці та поштове відділення. Ці маски, вони безкоштовні. Вони приносяться от у поштове відділення. Поштове відділення працює, і будь-яка особа, яка приходить до пошти, вона може або взяти цю маску попросити, або спеціально за цією маскою прийти. Перш ніж надягнути маску, її радять випрати та відпарити. З початку карантину виховательки дитсадка вже шили понад 1000 масок. Та кажуть, на цьому не зупиняються. Готові захисні засоби видавати на гора доти, доки буде необхідність. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».